Глянь оком щирим, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну. Зійшли з неба дар превеликий, щоб тя славити во віки вічні. У 8 класі, коли заборонили коляду, я зібрав коляду. Коло 100 чоловіка. Ми взяли гуцульські музики, ми йшли хата від хати, в хаті хто пускав, молодь танцювала, колядувала, весела. То була революція. Але ми говорили, браття, нікому не кажіть, хто то організовував. То був 1957 рік. Як я вже був священник, мені запропонували обслуговувати село Дусанів. То є на границі між Франківською і Львівською областями. От ми приїхали з старенькою монахиною туди, сказали, що організували відправу у 12 годині. І я пів 12 пішов до церкви. Я вже не міг зайти. Церква була набита повністю. Я зайшов через захристі, одівся і почалася свята літургія. Але тут, коли на алелуя я почав кадити, я вийшов перед іконостасом, я дивлюся, а в дверях капітан міліції і чоловік у окулярах, як я пізніше згадав, то було перший секретар райкому партії. Вони зайшли в церкву, люди їх окружили, ззаду мали йшли кагебісти, люди не пустили їх. Я швидко сказав виключити світло, а я сестрою позабрала, переодівся. Я був у валянках, плащі, вона дала мені хустку, і я зав'язав хустку, люди вже знали мій голос, і я пропустіть, пропустіть, і люди мене припускали. І коли ми дійшли до дверей, відкривайте двері. Двері відкрили, і мене товпа винесла з церкви. До тої події, що ми цього року будемо святкувати Різдво з цілим світом, ми підготовляли це людей. У нас немає ніякого супротиву. До мене ніхто не звертався. Я питаю священників, вони кажуть, що вони раді святкувати, раді люди. То є гарно, що ми всі будемо святкувати з цілим світом народження Ісуса Христа.